Міцний мороз став свідком на масовому весіллі в Харбіні. Цими днями тут проходить міжнародний фестиваль снігових та крижаних скульптур. І справляти весілля серед усієї цієї зимової пишноти вже стало доброю традицією. Цього року одружилися відразу 34 закохані пари. Я з малих літ мріяла відбути весілля саме так, і щоб мої весільні фотографії було зроблено на тлі снігу. Щоб моя мрія здійснилася, наречений записався на це масове весілля у світі льоду і снігу. Для багатьох це весілля має особливе значення. Наша зустріч – це доля. Ми познайомилися в кав'ярні торік. Мали злети й падіння, але цей сніг чистий, як і наша любов. Вважаю, це дуже гарний і оновлений початок для нас. Сподіваємося, що зможемо піклуватися одне про одного і стати щасливими назавжди. Фестиваль снігових та крижаних скульптур проходить у Харбіні вже в 34-те. Уперше його провели 1963 року. Лід беруть із річки Сунгарі. Багато майстрів працювали день і ніч, щоб встигнути закінчити свої творіння до початку свята. У цьому році казковий сніжно-льодовий світ розрісся тут на території 80 гектарів. Помилуватися величними скульптурами і взяти участь у зимових розважальних заходах з'їжджаються туристи з усього Китаю і різних куточків світу. Фестиваль у Харбіні триватиме доти, доки не почне танути сніг.